Україна втратила ще одного талановитого пілота. 28 березня героїчно загинув майор з Миргородщини Денис Кирилюк. Про це повідомили на фейсбук-сторінці 831-ї бригади тактичної авіації. Як зазначено в дописі, заступник командира ескадрильї, штурман авіаційної ескадрильї Кирилюк загинув під час виконання бойового завдання. Пілот винищувальної авіації повітряних сил Збройних сил України здійснив понад 80 бойових вильотів, із них 70 під час повномасштабного вторгнення Росії. За даними Миргородської міської ради, у серпні минулого року пілота нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Близькі та рідні герої написали, що за героїчні вчинки та зразкове виконання військового обов'язку Денис також отримав нагороду президента України за участь в АТО і є власником вогнепальної зброї, яку отримав за свої заслуги від Міноборони. Денис Кирилюк захоплювався літаками із самого дитинства. 2011-го він закінчив Харківський національний університет повітряних сил. Разом із родиною він проживав на Миргородщині у Полтавській області. Буквально 20 днів тому у пілота народився син. У Дениса Кирилюка залишилася дружина та двоє дітей.